Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусень Квіточки і не тільки. Трішки замальовочок із садового центру. Як завжди, ми знімаємо відео то впоперек, то вздовж. Ось так воно і виходить. Ось ці манюньки, які мені сподобалися своїм кольором. Шукати назви – це майже неможливо. Але вони дійсно як фарфорові. І яка з них ароматить, я так і не знайшла. Мені здавалося, що всі. А ось це тропікоцелот. Дякую, Людочка, що ви мені нагадали цю назву. А це безсмертники. Раніше вони займали дуже багато місця у садах наших бабусь. Поряд з гацанією вони виглядають не дуже так привабливо, але окремо у стилі такому польовому більше. Вони виглядають причудово. Тим більше безсмертники, це, ви розумієте, сухоцвіти, можна зробити букет і насолоджуватися взимку. Що я ще про них хотіла сказати? Те, що вони є різних розмірів, є високі, високорослі, низькорослі. І сухоцвіти – це ціла велика категорія рослин, які не можуть не захоплювати. Гацанія – то зовсім теж окрема історія і розмова. Будьте готові до того, що вона буде радувати тільки на сонці. Коли ви працюєте зранку до вечора, всієї краси ви не побачите. А поговоримо з вами ми сьогодні про петунію. Це рослина, яка кожне літо полонить все більше і більше сердець. Але з нею дуже багато плутаниці. Зараз перед вами сурфінія. Це одна із сортосерій петунії. І вона в основному це ампельні рослини. Чим найпростіше їх відрізняти від петуній, це кольорів, такі як є в сурфіні, це в основному гібриди. Вони розмножуються, повторюся, в основному насіння, вибачаюся, черенками, дуже рідко насіння. В основному вони стерильні, насінневі коробочки, і вирощені вони для того, щоб квіточка впала і не було насінневої коробочки, і не вид рослини не мінявся. Тут є такі кольори, яких ніколи не буде в петунії, саме в кущовій чи в ампельній. Ось це все сурфінія. Є мілкоквіткова, є великоквіткова, є ампельна, яка дуже здорові кущі є. Це бабельгум, здається, так сортосерія називається. Хоча тайдал із петунії – це просто монстрик, але він, будете сміятися, напівампельна рослина. Кольори у петунії більш однотонні. Сурфіні – це вже гібридно вирощені квіти. Ще з одних розмір. Розмір не показник. Ось зараз перед вами калібрахо. Вони є махрові, в принципі, так як і всі петуні. Махрові і напівмахрові, і звичайні квіти. У себе на батьківщині це багаторічна рослина, яка постійно росте, розмножується саме вегетативним способом. Сіється самосів у основних дикоростучих видів, але в Україні вона вирощується як літник. Рідко хто зберігає. До того ж, рослини швидко вироджуються, коли залишають один і той же самий сорт, постійно не обновлюючи, а нарізаючи черенки. І немає такої краси. Різниця між ними, як ви бачите, не тільки розмір квіточки, а й листочок. Раніше все це було петунія, потім знайшли різновиди, чим відрізняються, і вирішили, що буде в нас так. А ви плутайтеся. Хоча калібрахо відрізняється дуже сильно від мілкоквіткової петунії. До речі, мені дуже подобається мілкоквіткова петунія сорту дно. Вона дуже така манюнічка, але така пухнаста. Так багато на ній квітів і так довго вона цвіте. Я вирощувала їх з насіння.
Це гібрид F1. Можете пошукати тих, хто любить саме мілкоцвіткові петунії. Із ампельних, я вже казала, я люблю дуже сортосерії. Це Тайдал, Тайфун, це як підпишуть, і Опера. Це ампельні для підвісних кашпо. Якщо цікавить все більш детально, як вирощувати, чим удобрювати, як робити, щоб вони радували все літо, напишіть мені, і я спробую зняти, бо тут у мене петуній немає. Ну, а тут я вам покажу манюньку цікавинку. Це маракуя, мені подобається дуже її запах, і як ви розумієте, тут є кісточки, і ці кісточки вже стоять на сонечку. Можливо, якась проросте. А це анонс майбутньої програми і моєї передачі, точніше відео. Це рододендрони і азалії. В садовому центрі було їх дуже багато, і тому я вирішила зробити вам невеличке відео порівняння. Було дуже багато різних сортів і видів, що я не втрималася, а кольори, вони просто мене приворожили. Такі гарнющі деякі. Я б хотіла бачити в своєму саду. Але ніде ж не написано, чи вони морозосійкі. Я дякую всім за увагу, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви поряд. І бажаю всім тихого і мирного дня і ночі, і скорішої перемоги.